Тепер я можу кожне утро дітям у школу робити гарячі бутерброди, як вони бажають. Надія Петто розповідає про зміни, які відбулися за місяць, і показує, який вигляд має тепер їхня хата. Найбільша радість, говорить жінка, нова електропроводка, бо стара не витримувала навантаження. Раніше ось була розетка стара, і вся ця нагрузка, холодильник, і нетбук старий, і телефони, і все. Виходить, могла б загорання проводки. Також, каже, з Білопілля місцева релігійна громада привезла і порубали їм дрова. А від людей, з якими познайомилася через соціальні мережі, вони почали отримувати подарунки. Матеріальна, моральна допомога, там сладості різні, одяг, бувачка, іграшки дітям. Ну і прислали ноутбук, телефон, діти були довольні всі. Були і телефон. У наш перший приїзд до села сусідка Надії Параскева розповіла, що Надія з дітьми живе тут близько 6 років. Приїхала з Ульянівки, виховує, крім власних дітей, ще і молодшого брата. Вона забрала сюди, а третє так вдома й було. Андрюшка, тут він і родився, а тут він і живе. І оце взяла братика свого. Мама померла рік уже, а вона тепер забрала з Ульянівки і братика в неї живе. Нічого, мирять, дружно живуть. Діти не шкодливі. Зараз вони мріють про утеплення будинку та покращення побутових умов, говорить Надія Петто. І через Суспільне вітає своїх благодійників і помічників з прийдешнім Новим роком. Я хочу побажати одне, щоб їм в Новому році всім людям було щастя, здоров'я, тепло, благополуччя, не боліли, саме головне, і завжди їм в житті везло.